чи намагались для об'єднання якось залучати інші громадські організації, підписувати меморандуми, і що немаловажно ось до повернення в минулі роки, це сумісних якихось зборів, рішень, чи є представники ваших організацій, громадських чи народних радах, районних, міської, і чи працює взагалі така народна рада в районі чи в Київраді? Ось таке от запитання і пропозиція. Дякую. Зараз я передам слово для відповіді Михайлу Погробиському. В ньому є дуже хороший досвід залучення і місцевих громад навколо, наприклад, урочища Деремки, де нам вдалося підняти це питання на брифінгу в Київській міській раді. Вдалося далі вручити особисто меру Києва звернення. Це було, до речі, перше звернення щодо зареєстрованої організації «Екозагін», яке ми всі разом готували. От. Тим не менше, є проблеми, є і негативні рішення, і докладніше про це і свою роботу на районному рівні, як ви питаєте, з владою, з громадою розкаже Михайло. Але прошу коротко, бо ми вже вичерпали свій час. Щодо меморандумів з іншими громадськими організаціями, яких узгоджених дій, створення якихось співок, на жаль, такої практики у нас конкретно поки що немає. Я думаю, сьогоднішня зустріч буде служити початком такого об'єднання. Це по-перше. Але ситуативно, фактично, по конкретним подіям, ми були союзниками в достатньо гарячих ситуаціях, і навіть нам допомагали часто і бійці АТО з тими ж тітушками, з судичками, з тітушками. От. Тому допомагали протистояти тітушку. Так. Щодо громадських рад, в райдержадміністраціях, ну, я чесно кажучи, я дуже скептично ставлюсь до цих всіх громадських рад, тому що я там не бачу, принаймні в нас по району Голосіївському, я там не бачу ніякої ефективної дії, там якісь пробиваються, обмінюються свої особисті інтереси, і такі, якісь там корумовані. А як там останні наради по теремках? В райдержадміністрації. І, наскільки я знаю, нічого не знаю. Мені здається, треба обов'язково працювати в цьому напрямку. І треба активістів, стурбованих активістів, видовкільними взагалі тими подіями, тим безпреділом, що відбувається у нас в країні, залучати до цих процесів, голосувати за них, вводити в ці громадські ради, бо тому і немає роботи, бо немає дійсно представників народу, а не якихось заангажованих облич, що там сидять і тихенько нівелюють всі досягнення. Ну, по громадській... Я прошу, зараз так само на це питання відповість представник, керівник Екомайдану Олександр Маряковський. Я хотів сказати про систематизацію інформації з різних джерел. Ми якраз зараз займаємося добудуванням екокарти, де кожен громадський активіст на території всієї України зможе спочатку визначити проблемну точку, описати її, наш модератор її перевірить та затвердить, а далі там по кожній точці буде цікавий контент. Запити, відповіді. Створюємо таке медійне джерело для кожної проблеми, для того, щоб на цьому джерелі взагалі вже будували нові громадські активісти, тому що це як інструментарій для подальшої боротьби. Я прошу зараз ще по цьому ж питанню Віктор Гамиляк. Ні, яка ще справа, що ми хотіли відвідати. Вся в нас засоби масової інформації в основному є нерозуміючий рух. Достукатися через засоби масової інформації про висвітлення якихось проблем дуже важко. У нас от є газета «Ратуша» у Львові, яка висвітлює проблеми, скажімо, ті, що ми тут піднімаємо. Практично на медіа йдуть спотворені факти. Я так розумію, ви вертели на то, так? Так, точно. Розумієте, там ситуація складається так, що людям часом надають так інформацію і перекручують, що в нас виглядає так, що в нас і ветерани АТО захищають, я не боюся сказати,
може, не вдало скаже, але дуже сумнівні забудови, і вони це розуміють. І вони кажуть, ну, в нас же ж охоронна фірма, у нас знання. Розумієте? І це настільки спотворюється, що люди навіть часом не усвідомлюють, що вони роблять і як роблять. І це з подачі влади. І так. Тому ми швидше, якби по інтересах, розуміємо в чому. Бо я ще раз повертаюся назад, і в громадських радах є люди, яким варто довіряти, які стараються. Але я ж вертаюся назад, це одиниця. Бо як ми тільки починаємо створювати якусь структуру, ця структура чомусь зразу стає корупційною за деякий час. І тому, якщо люди на громадських засадах зустрічаються, а тим більше ми, якось наша громадська організація по часу звертається і до депутатів Верховної Ради за запитами, до представників, окремо представників партії. Бо партії в нас складно, і ми взагалі усунулися від всяких партійних, наша ж громадську організацію, то до одної партії, то до кому як вигідно губа. А ще вам скажу, є така річ, наприклад, часом забудовники до нас підходять, кажуть, слухайте, ну давайте кінець кінців домовимося. Ви знаєте, скільки кожний похід вас коштує, ваш похід прокуратуру нам коштує. І вони заробляють на всьому, чи з того боку, чи з того боку. Дякую. Буквально одну хвилинку. Я вам дуже вдячний за відповідь і пропоную подальшому співпрацю і надалі. Бо нам ніколи не було байдуже проблеми взагалі, чи то киян, чи то взагалі громадян України. Дякую, зараз ми вийдемо з вами на контакт, і я особисто і давайте тримати контакти і співпрацювати. У мене ще пару слів щодо позиції моєї колеги Тамари Харчалова щодо перспективності судової боротьби. Я, власне, не згоден з такою позицією в принципі. Тобто є окремі моменти, коли там дійсно це можливо там не варто робити. Але щодо нашої, наприклад, ситуації по заповідному Рощі Чубачок, то я чітко розумію, якби не судова тяганина, яка поки що на даному етапі, там не на нашу користь, якби цієї тяганини не було там на протязі останніх двох років, цю частину заповідного Роща взагалі забудував. Ми б його не зберегли. Все, що нас стримувало забудовника, це судова заборона на роботи. Ну і не тільки це, власне, має бути комплексний підхід. Звичайно, одним юридичним шляхом так само не варто йти, має бути комплексний підхід. Це є прямі дії, це і от якщо потрібно, це залучення і тих же бійців АТО, і власне і юридичний, і судовий шлях. До речі, як не дивно це звучить, в процесі своєї активістської діяльності я познайомився з тими ж чесними, некорумпованими працівниками прокуратури. От навіть уявіть собі, буває таке. От, і такі люди є, які відстоюють ті ж ділянки по Феофанії, біля музею в Пирогові, які ще навіть за часів Януковича і далі. Насправді, було ж ділянка нікуди не дівся, нічого не змінилося в кращу сторону, насправді. І ці люди, працюючи в прокуратурі, позиваються до забудовників, щоб ці ділянки повернути назад в комунальну власність. От. І тому, от, до речі, в процесі по Бичку прокуратура, конкретні працівники прокуратури, прокуратура на нашій стороні проти забудовника. Тому, так як нас представляє суддя Тищенко, що ми от якісь такі от гопники, які там приймають закази на кошмар, на кошмарення суддів, це абсолютна маячня. Нехай тоді прокоментує, чому ж на нашій стороні і та ж сама прокуратура, чому на нашій стороні і позиція Міністерства екології, от про це вона чомусь замовчує. Тому давайте все-таки на оптимістичній ноті ми сьогодні закінчимо нашу прес-конференцію, будемо об'єднуватися і, власне, не складати руки. Дякую за увагу.